щодо навчань «Захід», ми з великою уважністю ставимося до проведення цих навчань. Бачимо можливості загрози, в тому числі і для територіальної цілісності України. І я можу наголосити, що під час візиту президента Білорусі Лукашенка ми окремо обговорювали це питання, і ми отримали запевнення, що ні в якому разі з території Білорусі ні зараз, ні в майбутньому не буде загрози. І я сподіваюся, що це слово буде дотримано. Не маю підстав ставити це під сумнів. Але фактор навчань Росії, ви пам'ятаєте, в 2008 році, коли під видом навчань була сконцентрована техніка, і пізніше. І зараз ми будемо уважно моніторити, щоб всі ця техніка, яка була заведена для навчань, була виведена і загрози були зняті.